Вітаю всіх глядачів Галичини. Ми продовжуємо нашу боротьбу на інформаційному фронті. І сьогодні в програмі будемо говорити про те, як українці різних поколінь боролися за незалежність і як цю боротьбу намагалися дискредитувати у Радянській імперії. З нами на зв'язку Дар'я Гірна. Це журналістка, авторка документальних фільмів, очільниця Центру досліджень визвольного руху та засновниця ютуб-каналу «Обличчя незалежності», на який я принагідно закликаю всіх підписатися. Дар'я, доброго дня вам. Вітаю вас. Дуже приємно за те, що запросили. В принципі, приводом для нашої такої розмови стала інформація, яку я прочитала від вас, що на каналі «Обличчя незалежності» вже є понад 1 мільйон переглядів. Я сподіваюся, це такий перший 1 мільйон у вас і далеко не останній. А загалом за цих півроку як змінилася зацікавленість українців саме в тематиці визвольного руху, в тематиці дисидентства, і наскільки стало більше це глядачі з України чи, можливо, із-за кордону теж заходять, щоб дізнатися якось більше правди? З початку війни я спостерігаю шалений ріст. Я канал створювала ще рік тому. Це був великий проєкт про дисидентів. І, чесно кажучи, коли в мене було 500 переглядів під відео, я дуже була здивована і приємно вражена. Зараз я відчуваю, що люди дуже шукають історичні теми, намагаються вивчати історію, з огляду на трагічний контекст, на жаль, але тим не менше цікаво. Глядачі залишають коментарі із окупованого Криму, із Донбасу, із Херсонщини. І це дуже приємно. І, власне, це дуже важливо. Ви починали якраз проєкт рік тому. Це були портретні нариси про дисидентів, про політв'язнів, людей, які виборювали нашу незалежність, які ще живі, на той момент більшість з них були живими. Власне, от чому, на вашу думку, ця сторінка саме дисидентського руху в нас менш героїзована, менш така популярна, ніж, скажімо, сторінка Української повстанської армії? Я думаю, на мою суб'єктивну думку, тому що це був мирний спротив, так? Все-таки Українська повстанська армія боролася зі зброєю в руках, ставки були дуже високі, і радянська влада робила все, щоб скомпрометувати і зачистити національно-визвольний рух, який, власне, зі зброєю воював. І насправді Центр досліджень визвольного руху, який я очолюю, минулого року оприлюднив тисячі документів НКВС, які боролися і будували різні інформаційні кампанії для дискредитації УПА, адже це був дуже потужний рух. Дисидентів було мало, і дисиденти боролись переважно словом, так, і, власне, я думаю, саме тому, саме через мирний характер і немасовість цієї сторінки, адже, як казав Йосиф Зісельс, до 5000 на весь Радянський Союз було опозиціонерів, які відкрито але проти влади. Я думаю, що саме тому ця сторінка не так яскраво не відклалася в наших головах, тому що дисидентський рух 60-80-х років, він доводить, що ця ідея незалежності, ідея боротьби за незалежність, вона ніколи не припинялась в Україні, і просто вона мала різний характер. І, власне, цей феномен мирного спротиву, гандизму, я б це назвала так, він є дуже корисним для нас як приклад таких дуже гуманістичних, правильних західних цінностей. А що вас здивувало? Ви спілкувалися безпосередньо, понад 40 таких історій ви записали. Яка, можливо, вам найбільше запам'яталася, що найбільше вразило? Ой, я завжди наводжу декілька чомусь імен, які мені спадають на думку, про дисидентку Олю Гейко, Мехтодя Волинця, який створював українське підпілля в армії радянській, Росохацьку групу. Я люблю згадувати про звичайних хлопців з Чорткова на Тернопільщині, які вивісили прапори по всьому місту, і це була ціла спецоперація з пошуку, хто ж це зробив. зробив, розгорнуто КГБ. Також є полтавський дисидент Микола Кульчинський, який мені дуже запам'ятався своєю фразою, що у нас вдома СРСР ніколи не було. Коли родина проносила цю пам'ять про українську державність, про боротьбу, і для якої сторінка Радянського Союзу – це була окупація. Вона не сприймалася як своя історія, вона відкидалася в культурному і будь-якому сенсах. І я насправді закликаю дивитися усі ці портрети. Там є одеська справа про одеських дисидентів, які Олексу Різникова і Володимира Барсуківського, які починали як демократи, вони були в загальнодемократичному дисидентському русі, і їм національні якісь українські питання не були цікаві, поки вони не потрапили до концтаборів за антирадянську агітацію і пропаганду і не познайомились з упівцями і не почали вивчати українську і цікавитись українською культурою. Тобто, власне, оця неволя, концтабори, вони їх трансформували в плані ідентичності. Також в мене є дуже цікавий портрет Анатолія Здорового. Це харківський дисидент, а мені, як галичанці, було якраз цікаво досліджувати східний і південний дисидентські рухи. Так от, Анатолій Здоровий з Харкова, він боровся проти русифікації шкіл на Харківщині в 60-х. І це також дуже важлива сторінка, якраз оця зачистка українських шкіл. Адже він розповідає про протести масові в Харкові батьків, батьківських комітетів, яким не подобалася політика русифікації. І, власне, це дуже важливо для складання цих історичних пазлів. Щоб ми розуміли, як це все склалося і звідки потім ці всі міфи радянські, які досі до нас дійшли. Але так само це показує, що дисидентський рух, він був і на Заході, і на Сході. Тобто Україна була єдиною в цьому. І, можливо, навіть в тих концтаборах вона ще більше об'єднувалася. 100%. Ви знаєте, такий ще один університет, як дуже часто любили казати дисиденти. Туди вони потрапляли в абсолютно інтелігентне середовище. Це були вершки інтелігенції зі всіх республік. Люди з критичним мисленням, начитані, які знали по декілька мов. І, власне, їм там було, м'яко кажучи, про що поговорити. І так, це дуже важливо, що дисидентські рухи були по всій території України. Це, звісно, тут варто розуміти, що це не була якась мережа, так? Бо русський мір мислить категоріями, що це якісь там проділки Запада, який фінансує якісь от такі підпільні ініціативи. Ні, це було достатньо спорадично. Люди з дуже різних регіонів і сіл просто через аналіз, через спостереження, як живуть люди, приходили до цієї внутрішньої опозиції спочатку, а вже потім ставили собі якісь серйозніші речі там про ідентичність, приналежність до народу і так далі. Власне, дуже цікаво, що там, наприклад, на Сході і Півдні це спочатку були переважно просто демократичного спрямування опозиціонери, яким просто не подобався тоталітарний лад, і вони вважали, що СРСР має трансформуватися в більш вільну державу, так як він себе декларував на початку. Була національна течія, яка була спочатку більш характерна для Львова, Києва і Полтави, наприклад. Так? Але, от, власне, ці дисиденти-демократи, як я їх називаю, вони часто приходили до цього національного характеру національного вже спротиву, і вони були часто навіть більш радикальними, ніж західні українці і кияни, для яких ця історія вже просто була відомою, зрозумілою. Ну, знаєте, як люблять казати, що новонавернені були найбільш радикальні. От, так що не варто недооцінювати Схід і Південь в дисидентських рухах, і тут важливо говорити, що так, дисидентський рух був на всій території України. Ви вже сказали про те, що радянська влада дискредитовувала українську повстанську армію. Ми знаємо ці всі міфи. Але так само, напевно, була і політика дискредитації дисидентського руху. Ми знаємо ці всі міфи про те, що вони були або неробами, які не хотіли працювати, або якимись божевільними, і ця каральна психіатрія теж доклалася. Чи так само, що це були якісь мрійники, відірвані від реального життя. От наскільки ці стереотипи були цілеспрямовано нав'язувалися суспільству, і наскільки, можливо, вони ще досі є живучими? Звісно, це от всі ті радянські, російські пропагандистські тези там про неонацизм, буржуазний націоналізм, це все родом з Радянського Союзу. Дисидентів дискредитували як буржуазних націоналістів, як таких фріків, які натравлюють одні народи на інші. Ну, як тільки стає питання мови, культури і її збереження, значить, з тобою вже щось не в порядку. Бо як же так? Ти ж маєш бути там нормальним русським чоловіком, так? І, звісно, методи боротьби були дуже різними. Була політична стаття 62 антирадянська агітація і пропаганда. Ті, хто повторно по ній сиділи, наприклад, там Стус чи Микола Горбаль, вони взагалі вважалися особливо небезпечними рецидивістами. От, звісно, була каральна психіатрія, дуже часто фальсифіковували кримінальні справи. Ну, наприклад, от дуже яскрава була справа про зґвалтування Миколи Горбаля, яка про жінку, яка просто дала неправдиві свідчення. Зрозуміло, що вона співпрацювала з КГБ, тим не менше він сидів саме по кримінальній статті. І дуже часто, власне, радянська система таким чином розправлялася. І оскільки цей рух дисидентський, він не був надто масовий і системний, то була навіть така практика, коли радянська влада випустила декількох дисидентів за кордон після їхнього ув'язнення. Це і Надія Світлична, і Ніна Строка, така реванська. Вони приїхали до Канади. Я, до речі, нещодавно робила блог про це, адже знайшлися дуже рідкісні відеокадри, як дисиденти українські виступають в українській діаспорі і, власне, в 70-80-х роках. І оскільки їх голос на Заході був дуже слабкий, радянська влада собі могла дозволити випустити декількох людей, бо вона не бачила в цьому для себе жодної загрози. І це насправді дуже сумно, що опозиція була наскільки слабка. Я думаю, що якби дисидентів було більше, Радянський Союз не існував би 70 років, а значно менше. І от я робила історію про Миколу Матусевича, співзасновника Гельсінської групи, і він дуже яскраву фразу сказав про те, що ми не були дисидентами. Дисидентами були 50 мільйонів українців, які були проти правди, проти справедливості, які, власне, підігравали цій радянській тоталітарній системі через страх, через там бажання висловитись. У кожного різні були причини, але власне, от ми маємо дуже важливо робити висновки з цієї історії, щоб вона більше не повторювалася. А чим, от, якщо так підсумувати, чим цей досвід боротьби дисидентів для нас, сучасних, може бути цікавим, і які такі висновки ми можемо в наше сучасне, можливо, навіть політичне життя взяти? Угу. Досвід дисидентства для мене – це є досвід лідерства, по-перше, і досвід спроможності брати на себе відповідальність. Так? Радянський Союз у нас які риси характеру культивував? Там не висовуватися, сидіти тихенько, робити те, що каже тобі партія, так? І не думати критично. Дисиденти кинули виклик цій парадигмі, так? Тобто вони сказали, ні, друзі, треба думати головою, треба читати, треба розуміти, хто ти є, і треба брати відповідальність за те, що ти робиш. І оцей державний патерналізм – це не є норма, тому що, власне, ця тоталітарна машина, де не було поваги до людини, і дисиденти, власне, зробили тріщину в цій системі мислення. Бо вони сказали, що ні, людина важлива, людина може чинити зміни, навіть одна. Дивіться, Стус був один, і скільки, який великий внесок взагалі в нашу історію він зробив просто своїм одиничним спротивом, так? Тобто в історії саме в результаті такі люди залишаються. Не Медведчуки, так, а от, власне, Стуси, які не боялись говорити правду. Власне, от жити за ціннісно, жити по справедливості – це той приклад, який ми можемо перейняти, і не боятися лідерства. От це те, що завжди актуально. Повертаючись до вашого каналу, там є дуже багато таких дуже популярних відео про те, як дискредитували образ українця в радянській культурі, зокрема в кінематографі. Тобто, фактично, можемо робити висновок, що це була така цілеспрямована політика, скерована і на різні народи, і на самих українців, на те, щоб прищепити їм комплекс меншовартості. Угу. Однозначно, так. Тобто... Ми знаємо про курс на створення радянської людини, яка була проголошена ЦК Компартії. Так, ми дуже добре знаємо працю Івана Дзюби «Інтернаціоналізм чи русифікація», де він дуже класно описав. Насправді, я зараз дуже рекомендую всім дорослим людям перечитати цю працю. Він там аналізує, як от з національних культур робили посміховисько на догоду російській головній культурі. Тобто, ти маєш бути нормальним русським чоловіком. Та? Російська мова – це міжнародна мова. А твоя культура – це якась другосортна, неповносправна культура, так? Ну і зараз ми можемо бачити на прикладі різних арестовичів, наскільки таке мислення про маленьку українську культуру, воно насправді досі побутує. Я сподіваюся, що війна, власне, зробила певні зрушення в головах, так? І, власне, цей приклад спротиву нашого з цим монстром, він показує, що українці абсолютно спроможні і не тільки на збройному фронті, але й на інформаційному. Нам є що запропонувати світу. І дуже важливо, що ми зараз починаємо цю культуру свою вивчати. Ми почали звертати на неї увагу і бачити, що, слухайте, в нас дуже все класно, насправді. І, звісно, є куди рости, є куди розвиватися, але ми абсолютно повноцінний народ і творчий в культурному сенсі. А в радянській пропаганді, звісно, це все стигматизувалося. І навіть якщо... От в мене був в одному з останніх блогів про українців в радянському кіно приклад фільму «Ані сражались за родину», де, власне, кухар, українець армійський, він мало того, що копає окоп, так що він там готує борщ на свою роту, так? І до мене прибігли в коментарі і скаржилися, що насправді він позитивний персонаж, бо він дуже по-геройськи вчинив. Але справа в тому, що навіть оця позитивна роль, яка відводилась українцям, вона заверталася в якийсь дуже такий комічний, такий балагурський образ такого несерйозного весільчака. Та? Тобто серйозний українець, високий за рангом, якийсь чеснотний, таких персонажів я не пам'ятаю. І знову ж таки, дуже часто наводять приклад фільму «В бой йдуть одні старіки», де там Леонід Биков дуже гарно, власне, вирівняв ці культури, і грузинську, і українську, і російську. Ну, тобто там всі оці національні представники, вони абсолютно повноцінні і благородні, так? Але треба враховувати, яка доля була самого Леоніда Бикова, що він дозволив собі саме так нести, зокрема, і українців в масовій культурі. А доля у нього була дуже трагічна, і в мене теж є про це блог, який я рекомендую подивитися. Так, і в принципі, напевно, цей фільм Леоніда Бикова – це один з небагатьох радянських фільмів, які дійсно в наш час можна дивитися, аналізувати. Загалом, а як бути з цією радянською спадщиною культурною і про кіно, і про літературу з радянськими митцями, на вашу думку, чи потрібно нам їх вивчати? І з якою метою, можливо, під якимось іншим кутом зору на них тепер дивитися? Власне, нам треба аналізувати ці продукти. От я отримала безліч коментарів людей, ну, ровесників моїх батьків, так, які на цих фільмах виросли. І чимало з них мені писали про те, що вони тільки зараз почали звертати увагу на ці деталі. Тобто, коли вони дивилися ці фільми, вони не відчували якоїсь дискримінації. Це все було нормою, так? Це все було частиною життя. А зараз ми маємо цю всю імперську російську спадщину дуже фундаментально аналізувати на всіх рівнях. Це має бути і там і YouTube, і якісь суспільно-політичні програми, і культурні програми, і музейні експозиції, виставки і так далі. Тобто це все, ми маємо це все аналізувати. Так як зараз, наприклад, з музеєм Булгакова відбувається дискусія, що з ним робити, там доповнювати, розширяти експозицію чи закривати. Тобто, ну, це все має бути на демократичних принципах і чесно. Так, ми маємо чесно про це говорити. Маємо чесно сказати, що українське питання в радянської масовій культурі було витіснялося і спотворювалося. І також дуже важливо популяризувати сучасне українське кіно, тому що я, наприклад, мені було дуже гірко, коли я побачила кількість людей, які питали: ну добре, радянське кіно було погане, але що зробила за 30 років там незалежна Україна, щоб, власне, зняти краще кіно? І тут я розумію, що просто цілого пласту українців останні 8 років взагалі прийшли повз, тому що вони просто не знають, що останні 8 років, наприклад, щонайменше, українське кіно дуже бурхливо розвивається, що у нас є часткове або повне державне фінансування кінематографу, що у нас там українських фільмів в прокаті кількість зросла в 10 разів, так, після Революції Гідності. І люди про це не знають. Це також проблема маркетингу кіноіндустрії, яка не має достатньо ресурсів, щоб себе продати, але ми також мусимо всі популяризувати українське кіно серед нас. От. Ну так, це тема для окремої розмови про українське кіно, але, напевно, все-таки в основі того, про що ви кажете, що люди не дивляться українські фільми саме тому, що ще з дитинства їм нав'язали, що про цих смішних хохлів, які нічого путнього не можуть зробити, відповідно, вони і не хочуть дивитися. Якщо підсумувати загалом нашу розмову, скільки років, десятиліть нам потрібно буде, щоб остаточно вилікуватися від цього комплексу меншовартості, який нам Радянська імперія нав'язала? Ви знаєте, я думаю, що вже ці процеси дуже швидко відбуваються, і після війни вони будуть ще швидше відбуватися, тому що у нас нарешті, я сподіваюся, з'явиться час і простір для того, щоб розбудовувати Україну, а не захищатися. Оскільки зараз наша головна задача – це допомога ЗСУ і збереження взагалі незалежності, то в нас немає багато часу, щоб продумувати в деталях якісь там навчальні програми, культурні програми. Але я сподіваюся, що дуже сподіваюся, що після війни ці процеси будуть відбуватись дуже швидко, але це прогнозувати дуже складно. Подивимося, як воно буде. Подивимося, які партії, наприклад, або які діячі заповнять проросійську нішу, які наративи вони будуть формувати. Так, тому що от зараз я бачу теж велику загрозу в тому, що в інформаційному просторі будується такий міф про третю ідентичність українця. Та, тобто є українські патріоти, які там люблять Україну, борються за неї, жертвують життям, і з них роблять фріків, та, от упоротих активістів. Та. Є проросійські, які вже теж якби не підходять, тому що війна. А от є якісь там абстрактні, нормальні українці. І це теж велика загроза, яка... бо ця війна показала, що ну, немає чорного і білого. Ти або українець, або ти не українець. Так? Тобто оцей третій шлях, який нам можуть формувати в інформаційному просторі, треба дуже-дуже пильнувати і не стати жертвою цього міфу. Дякую. Дякую вам за те, що ви робите. І, в принципі, до цієї боротьби закликаю долучатися також всіх наших глядачів, кожен на своєму фронті. Дар'я Гірна була нашою співрозмовницею, журналістка, авторка документальних фільмів, очільниця Центру досліджень визвольного руху та засновниця YouTube-каналу «Обличчя незалежності». Дякую вам за розмову, глядачам за увагу. Побачимося в наступних випусках.